Я трошки запутався. Я обіцяю трошки. А можна ще питання трошки? Так розпочалася перша співбесіда в рамках другого туру всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Хвилювання та емоції зашкалюють, адже службовці представляють не лише себе, а й свій район. Щоб вибороти переможний титул «Кращий керівник» та «Кращий спеціаліст», до Рівного приїхали 34 переможці районних турів конкурсу. Такий своєрідний іспит вкрай важливий, переконана співголова комісії, також державний службовець. Люди у нас чекають від державної служби професійної роботи і, безумовно, професійні кадри на державній службі дуже необхідні. І цього року конкурс проводиться якраз в рамках підвищення кваліфікації державних службовців. Заспокоює керівників і спеціалістів кращий керівник Рівненщини 2009 Лариса Ковальчук. Вона проходила співбесіду й тести, рік тому представляла область на всеукраїнському рівні. Те, що ви вже тут, це надзвичайно важливий крок з вашої сторони. І ви вже показали свій внутрішній стимул до самовдосконалення, цей стимул повинен бути у кожного державного службовця. Як студенти перед іспитом, так і службовці перед співбесідою намагаються дочитати те, що не довчили вдома. Чоловіки хвилювання не показують, але на перемогу сподіваються. Заради неї пожертвував своєю відпусткою начальник відділу житлово-комунального господарства Березнівського району. З відпустки визвали за 2 дні. Що на підготовку пішло, як кажуть, один день, та й вивчив. Покаже, як кажуть, результат. Настрій бойовий. Прорвемося. А підсумки співбесіди, тестів, публічного виступу конкурсанти дізнаються вже 23 червня у День державного службовця. Кращий спеціаліст та керівник Рівненщини 2010 року представлять область у Києві на всеукраїнському рівні. Тетяна Ковалій-Рікобів, новини Рівного.